Друзі, я вітаю всіх з завершенням біатлонного сезону. Хочу подякувати кожному глядачу, кожному підписнику за вашу активність, за ваші перегляди. У нас вже створилась така маленька біатлонна родина, нас більше 5000 на Ютубі. Хочу також сказати, що до кінця цього місяця, тобто до кінця березня, ми з вами будемо підбивати підсумки цього сезону, подивимось аналітику. А уже з квітня я буду викладати відео на каналі в такому більш помірному графіку, можливо, два рази на тиждень, де буду розказувати про новини біатлону, цікаві факти, підбірки та біографії відомих біатлоністів. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Також закликаю вас підписуватись на телеграм-канал, який я веду більш активно. Тож до зустрічі, всім гарного міжсезоння і миру!